громадою і за вашим сприянням. Люди повинні це знати, розумієте, по-любому. Тому що потім, якщо таких потенцій, як ви оберуть, а поставити кого-то партійного лідера, який буде нам про лозунги розказати, нам все не потрібно. То треба працювати. І не просто працювати, а вкалувати треба. Тому, виходячи з цього, я думаю, що ми з вами зробили правильно цей крок. Значить, я думаю, що ми, як домовилися з головою, про те, що буде створена ініціативна група з боку громадськості, у нас є активісти, які також знають комунальне господарство, також це будуть представники обов'язково комунального підприємства з обов'язковою участю начальників ЖРЕО, ну, а також главних інженерів, тому що тут є питання такі суто технічні, де не всі начальники ЖРЕО можуть, ну, як би сказати. Тому я думаю, це буде правильно. І щоб ця комісія попрацювала, виробила общу єдину картину, і я думаю, що далі ми з вами разом, я кажу разом, не так, що там хтось, чи Бондаренко, чи хтось інший там, чи якась інша посадова особа почне без нас займатися реформуванням житлового комунального господарства. Ми це не дозволимо. Ті часи вже пройшли. Ми з вами на Майдані чого стояли? Для того, щоб повернути владу нам, і щоб ми могли з вами спокійно ці питання вирішувати. І ми будемо впливати на ту ситуацію, яка є. Тобто ми будемо разом робити те, що потрібно. Бо я впевнений в тому, що якщо ми в свою часу, коли готувалися папери, стосовно ліквідації системи ЕДС і паспортистів, і запитала б у громадян, то громадяни цього не підтримали. І це от є докази, оці підписи, які ми зібрали. Тут їх там понад тисячі. А якщо б ми попрацювали би більше, то було б значно більше. Бо кожна людина, коли вона розуміє, що таке для нас система ЕДС, особливо ті будинки, де є ліфти, то це взагалі катастрофа. Ви знаєте, я коли спілкувався з начальником 9-го ЖРЕО, вона мені розповіла історію, яка мене просто вразила. Ви знаєте, це просто щастя її і її головного інженера, що вони сьогодні не на Лук'янівці, а разом з нами сиділи. А чому? Тому що ці події були до того, коли працювала система АДС. Коли людина виходила з ліфта, її зажала. А потім ліфт почав рухатися. І сусіди, побачивши це, звернулися на АДС і диспетчер своєчасно викупив ліфт. І це спасло людину, і це спасло начальника ЖЕКа, і інших посадових осіб, в тому числі Дніпровської держадміністрації, тощо, не сісти за гранат. Розумієте? Бо сьогодні, я кажу чесно, не можна ці ліфти експлуатувати по системі контрнадзору, якщо відсутній зв'язок конкретно з системою АДС. Ну, якась там інша система. Бо мобільні телефони заборонено використовувати. Ви самі знаєте, що є такі ліфти, де зв'язку взагалі немає. Розумієте? Тобто людина може загинути. І випадків таких, я маю на увазі те, що люди вже у нас там часами сидять у ліфтах по Дніпровському району, є, я знаю це. Тому я думаю, що я не буду агітувати вас, ви самі краще знаєте те, що для того, щоб будувати щось, то що для того, щоб ламати щось старе, треба побудувати нове. Показати, як воно працює, які є позитивні, негативні наслідки, а потім уже знищувати те, що є. Бо сьогодні знищивши, завтра вже не зможеш, я кажу, це відстояти. Що стосується наших паспортистів? Ви всі прекрасно знаєте про те, що якщо та схема, яку планувала нам партія регіонів зробити, значить, ну, це жахлива ситуація. Я знаю, що протягом вже року паспортистів намагалися звільнити. Хочу зробити одну єдину якусь там паспортну службу, я не знаю, як вам буде називатися, і всі люди, 350 тисяч населення, всі будуть йти в той центр, отримувати довідку. Я, наприклад, зайшов в свій же всередину і подивився. Так вже там яблуко ніде впасти. Так це ж свята були, люди готуються до свят, але було б дуже багато людей. А ви представте, що всі вони підуть туди. Це створюється для того, щоб були створені корупційні схеми. Ви всі знаєте, як це робиться. Коли я, наприклад, як депутат Борисовської районної ради зі своїм колегою Віктором Івановичем Кондратенком займалася, допомагала людям по землі, то було таке. Є конкретно? Да. Було таке, що ми вже, значить, люди вийшли у нас на фінішну пряму, повинні були отримати, значить, державні акти. Було зроблено те, що земельний відділ зробили зовсім інше, прийняло нове положення.
Це для чого? Для того, щоб люди давали хабарі. Ті, хто, значить, у кого є гроші, для того, щоб не чекати, щоб нове управління видавали гроші, вирішили питання. І так було протягом трьох разів, на протязі півтора року, коли мінялася ситуація. Люди тільки підготували документи, вони зробили. Те ж саме вони хочуть зробити тут. Ну, хотіли зробити, я так думаю. Значить, ця система, вона нам зовсім не потрібна. Тому що це в першу чергу удар по громаді йде, по громадянам. Тому що люди не зможуть належним чином отримувати не тільки ті послуги, там, паспорт, прописка, виписка, там, фотографії і так далі. Але ж це стосується питання субсидій, розумієте? І саме страшне те, що субсидії у нас отримує хто? Це малозабезпечені громадяни, пенсіонери, яким дуже важко буде кудись йти. А отримати якусь довідку за якісь гроші – це теж важко. Тоді людина прийшов туди, побачив, що така кількість людей, велика треба, термінова довідка, чи тільки питання вирішити. Він буде шукати підходи для вирішення питання. Тобто створюються умови для вимагання хабаря і отримання його. Розумієте? Тому це воно нікому не потрібно. Держава повинна дбати про громадян по своїх. І кожен чиновник, який йде при владі, на владу, він повинен думати, що треба зробити так, щоб людям зробити краще. А от ви подивіться, за останні роки у нас все те, що робиться, все робиться проти громади, і робиться так, щоб було гірше. Розумієте? Тобто оцей приклад останній, він зовсім вказує на те, що ми з вами нікому не потрібні. Але ж ми з вами народ, ми влада. Розумієте? Тому ми з вами зробили правильний крок, і я думаю, що ми сьогодні створимо цю комісію, значить, зупинимо ту ліквідацію, я маю на увазі комунальних підприємств, системи АДС і паспортистів, і сядемо з вами, будемо напрацьовувати той матеріал, який влаштовує в першу чергу і громаду, бо це ми всі працюємо, тобто, ну, я так сказав, тому що я думав, що я начальник ЖЕКа. Значить, ми всі працюємо на народ. І громада повинна мати нормальний, як кажуть, ЖЕК в даному випадку. Тому я думаю, що ми всі разом попрацюємо, знайдемо нормальну систему і будемо далі працювати. Але люди повинні залишитися на робочих місцях, і ми повинні залишити ту систему, яка сьогодні є. Буде щось нове, будемо обговорювати, будемо приймати рішення. Значить, деякі кажуть, ну ми ж не можемо зупинити, тому що сьогодні как би, от, треба в суд там подавати, договори розривати. А я хочу сказати наступне, шановні. Ось є звернення. Це фаст-мажорні обставини, які повинні бути в будь-якому договорі. Я хочу звернути увагу на те, на саме головне, що ніхто з вами не радився по цьому питанню. А ми сьогодні прийшли і сказали ні. Тому повинні послухати громаду, а не тих чиновників, які це роблять. Тому оце є фаст-мажорні обставини для того, щоб розірвати договір, той, який є сьогодні. Тієї структури, які хочуть там нам зробити так звану от систему кол-центр, я спілкувався з багатьма, і майстрами, і так далі. І люди кажуть, що коли звертається той самий кол-центр, 18-20 хвилин треба чекати, поки тебе з'єднали. Але за той час може або будинок згоріти, або його зальє водою, або якась аварія буде. Розумієте? Тому давайте будемо виважено нормально працювати. І я вдячний тому, що наша адміністрація, ну не як адміністрація Януковича, все ж таки нас почула, надала можливість нам зібратися, зібрали керівників джерела, і ми це питання будемо вирішувати. Тому у мене пропозиція робити те, що ми вчора обговорили лише з Анатолієм Степановичем, і він на все дав добро, як голова райдержадміністрації, я так вдячний тому в цьому питанні. Про те, що давайте ми не будемо, значить, довго затягувати час, зразу приступимо до формування цієї ініціативної робочої групи, яка буде займатися саме цим питанням. Але ми повинні, значить, щоб житловики в нас отримали конкретну, ну, якусь там бумагу, гарантію, що все це зупинено. Я правильно думаю, так? Я правильно питаю? Житловики. Тоді я з вашого дозволу, я хочу запитати начальника.